Повернути гроші і розблокувати заморожені рахунки дитячих садочків та шкіл вимагали пікетувальники, які зібралися під стінами державного казначейства. Ініціатори пікету кажуть, фактично гроші є на рахунках держказначейства. Втім, фізично їх не можуть виплатити, бо центральне казначейство заблокувало гроші місцевих бюджетів. Сьогодні в місті Малині навіть не може розпочатися опалювальний сезон, тому що гроші за газ не проходять в Нафтогаз і вони не дають ліміти на газ. Сьогодні ми знаємо, багато дитячих садочків, навіть дитячих будинків заблоковано ремонт їх, і сьогодні діти заходять з холодними приміщеннями, з вікнами не відремонтованими, з текущими кришами. Такого колапсу вже давно не було. Люди обурені, вони не отримують ті соціальні виплати, які їм гарантовано законом. Я, наприклад, медпрацівник, працюю. Зараз я знаходжусь на лікарняному, і я із 11 іюля ні копійки не отримала. Я вважаю, що тут винувате казначейство, що воно не проплачує лікарняні листки. Після того, як до начальника управління Держказначейства піднялася ініціативна група з депутатів, які представляли інтереси мітингувальників, він вийшов до людей і запевнив, що робить усе можливе, щоб вирішити питання з заборгованістю. Напрацювали програму дій, де треба ініціювати. На жаль, сьогодні, згідно діючого законодавства, не все так, як би нам хотілося, тому в першу чергу будемо вносити пропозиції, відпрацюємо спільно, як внести зміни до діючого законодавства. Я вам гарантую, що всі соціальні виплати, всі захищені видатки платяться день у день. По незахищених, да, є строки відстрочка. Учасники ініціативної групи обіцяють проконтролювати, аби у Держказначействі дотримали слова. Але потрібно піднімати питання і там, в тому домі, і саме головне, під куполом на Грушевського. Бо це правда, що так вийшло, що лікарняні для людей – це незахищені статті. Да. Активісти вимагають вже у найближчі дні зібрати термінову нараду за участю голів фракцій, депутатів, міських голів, голів районних рад та голів районних державних адміністрацій і змусити казначейство платити термінові платежі.